Святкова атмосфера, веселий настрій та численні зустрічі. Словаки та чехи Закарпаття провели в Ужгороді традиційне свято – фаш'янговий бал. Детальніше – у наступному сюжеті. Цей урочистий бал словаки та чехи краю очікували кілька років. Політичні, громадські та культурні діячі України, Словаччини і Чехії зібралися, аби відновити народні фаш'янгові розваги, себто традиції масляної, та створити простір для зустрічей. Фаш'янговий вікенд був організований для словаків. До нього долучилися і наші друзі – чехи та українці. Це такий симбіоз нашого сусідства, дружби, партнерства, сподівань та енергії. Кілька років не вдавалося організувати цей бал, тому дуже раді цьому позитиву, який перенесли до наших буднів. Фаш'янговий бал – вдала нагода для всіх католиків повеселитися напередодні Великоднього посту. Організатори заходу – Товариство словаків імені Людовіта Штура та Закарпатське товариство чеської культури. На свято зійшлися словаки та чехи з різних куточків Закарпаття. Я сподіваюся, що ця дата стане знаменною і стане початком якогось гарного такого майбутнього поєднання зусиль щодо популяризації наших культур, об'єднання наших спільних інтересів навколо рідного нашого Закарпаття. Сьогоднішня зустріч об'єднала українців, словаків та чехів, які живуть на Закарпатті. Нашому спілкуванню ніщо не заважає. Достатньо разом співати пісні, танцювати, посміхатися одне одному. Це створює приємну атмосферу, яка тут панує. Дякуємо організаторам заходу. Сподіваємося, що цей бал стане традиційним. Гарна культурна програма, музика, вишукані страви та напої – все це сприяло веселій атмосфері на святі, яке тривало до пізньої ночі.